Добрий день, мене звати Павло Шведа, і ми продовжуємо нашу програму «Кар-сервіс» для тих, хто любить автомобілі, хто любить займатися ремонтом автомобілів. І сьогодні в наш гараж приїхала така Kia Sportage, такий автомобіль. Маємо по ньому замінити амортизатори. Ну, взагалі ми маємо великий комплекс робіт по ній, але почнемо з амортизаторів. Ось такі амортизатори до нас прийшли. Будемо робити заміну проводу. Так, ось так вони виглядають. Один відкриваємо і починаємо безпосередньо ремонт. Знімаємо колесо. Так, ось наш амортизатор. Він вийшов з ладу. Будемо його демонтувати. Тут, покажи, два болтика треба відкрутити. Один, другий. І один болт ось тут. Зараз трошки піднесемо автомобіль. Буде достатньо. Зачищаємо наші болти від бруду, ржавчини. Тут також внизу оцей болт, що кріпить нижню частину амортизатора. Зачищаємо, пропшикуємо таким засобом, ведешкою, для того, щоб краще нам відкрутилися болти. Так, і можна починати відкручувати. Так, підбираємо головку, яку нам потрібно під болт. Так, це не 13. 14, напевно. Так, ось на 14. Беремо тріщітку і пробуємо відкручувати. Так. О. Так, один пішов. Зараз другий нам треба зірвати. Нічого складного нема, можна зробити в домашніх умовах навіть, головне мати комплект ключів, інструменту. О, це вже можна руками. Ставимо собі тут на лапу, щоб воно не загубилося. Так, ось другий болт кріплення. Тепер ще трішки піднесемо, щоб відкрутити нижній болт. Так, буде достатньо. Так. Підбираємо головку на другий болт.
так. 920. То, напевно, на 19. Так, це в нас на 19 головка. Можемо її легенько забити. Трошки проржавів болт. Так. І пробуємо відкручувати. Так. Тут вона йде, пробуємо з другої сторони. Так, не йде. Значить, беремо великий вороток. Такий для більше силового. О. Заржавіло нам трошки. Пробуємо ще раз. О, пішло. О, так. Так, тепер можна взяти трещітку. Забираємо в сторону, щоб нам не мішало. Дивимося, щоб ззаді не прокручувалося. У нас не прокручується, значить все добре. Так, вкручуємо гаєчку. Тут у нас є така магнітна тарілочка. І бачу, що він заржавів і треба буде його вибивати. Попробувати молотком. Давно не відкручувався. Ще пропшикаємо трошки. І пробуємо вибивати. Зараз я візьму трошки тяжчий молоток. Попробуємо вибивати його. Відкрутили ми нижній болт, знімаємо амортизатор. І це новий. І зараз будемо проводити заміну пильника. Для того нам треба відкрутити тут гаєчку. Так, то не 16, 18. Беремо пнемо пістолет. Це наш пильник, це старий амортизатор, вкладаємо в сторону. Так, це такий лайфхак, для того, щоб він нам краще працював, його треба пару разів зжати до кінця і щоб він вийшов. Раз.
Виходить зараз повністю і зараз ще раз. О, все. Тепер встановляємо пильник на своє місце. Так само закручуємо пневмо пістолету. Так, все. Тут можемо трошки зачистити посадочне місце. Так, і можемо встановлювати на своє місце. Закручуємо від руки, нормально. Так, тут достатньо. Само тут. Так, достатньо. Закладаємо нижній болт, закручуємо. Для цього я взяв, щоб полегшити роботу, собі такий домкрат. Так, закріпили амортизатор, тепер навішуємо колесо на місце. Так, наша робота виконана, машина готова. В сьогоднішній програмі Car Service ви мали змогу побачити, як в автомобілі Kia Sportage проводиться заміна задніх амортизаторів. Ставте вподобайки, до наступних зустрічей.